Осайта, котрий у парламенті оповіли розпалюючи ненависть і призвали закрити, обвинили самі у подобному главу мирного сайта миряни. Ба чому така неправда має місто і діє в Україні без усякої ганьби перед Європарламентом? Чому така неправда, як ви кажете, діє в Україні без ганьби перед Європарламентом, коли їм цілий світ каже, то злочин, а вони не чують. То неправда, то не демократично, а вони не чують. А вдома кажуть, ми рвемося до Європи, ми хочемо мати європейські закони. А тут навіть не реагують, підкреслюю, не реагують на те, що Європарламент указує, у вас проблема із законами. Дивно, що главу общественної організації «Миряни», журналіста, такого талановитого православно віруючого Василя Макаровського, внесли в базу скандального сайта «Миротворець». Його звинувачують у розжиганні міжнаціональної, міжконфесійної розні за ініціювання ним молитвеного стояння перед стінами Верховної Ради на защиту прав віруючих Української православної церкви. Видите, розписати адміністрацію президента нацистськими знаками і оскорбляючими президента можна, а молитися православним не можна. Як світ з того сміється? На сайті «Миротворець» Макаровському також вміняють вину, що він мав участь в актах гуманітарної агресії проти України. Що вони розуміють під цим? Придумали такі слова. Або, наприклад, участі в антиукраїнських пропагандистських міроприємствах, направлених, думайтеся, на дестабілізацію общественно-політичного життя. Чудо! Звідки вони набралися таких аргументів? А також то, що нібито він противник незалежності українського православ'я від підконтрольної Росії, Руської православної церкви. Нагадаємо, що у февралі 2021 року Європейський парламент утвердив свою ітогову резолюцію по Україні, в котрій призвав українську владу запретити діяльність екстремістських і розжигаючих ненависть групи вебсайтів, таких як «Миротворець», котрі создають напругу у нашому суспільстві, неправомірно спользують личні дані сотень людей, включаючи журналістів, політиків, членів груп меншинств, ну і, ясно, священників. Ми рахуємо, що коли починаються і де починаються злочини, закінчується демократія і тотальна потеря ганьби. Ну це питання буде наших наступних передач.